вечір. Час новин на каналі ICTV. Отже, у фактах Україна і світ на 18.45. Здешевлення газу, співпраця президента з урядом і парламентом, вакцини та ЗНО. Приблизно в такому руслі працював сьогодні уряд на засіданні. Прем'єр Гройсман заявив, що зниження на 300 гривень ціни на газ уже з 1 травня може бути не останнім. Підтвердила зменшення вартості і в Нафтогазі. Турбується глава уряду і за плідну роботу Кабміну з новим президентом і парламентом. Саме від депутатів він уже давно вимагає збільшення повноважень уряду заради ефективних та оперативних реформ. А запит на швидкі зміни у суспільства є, розповідає Ольга Чайко. Уряд налаштований продовжувати реформи, тим більше, що у суспільства є запит на швидкі зміни. На першому після президентських виборів засіданні прем'єр закликав Раду розширити повноваження Кабміну. А ще вважає необхідною співпрацю усіх гілок влади, аби вирішити найболючіші проблеми України. У нас є проблема державного боргу, у нас є нові торгівельні і енергетичні війни, які розв'язує проти нас Росія. Наш уряд, як прем'єр-міністр, забезпечить в країні стабільність, але для цього нам потрібна ефективна взаємодія українського парламенту, українського президента і українського уряду. Прем'єр задоволений, що Нафтогаз знижує ціну блакитного палива для населення. У травні газ коштуватиме 8,25 за куб, а не 8,55, як нині. Нафтогаз мене почув. Вони зменшують з 1 травня на 300 гривень ціну на 1000 кубів. Я думаю, що це не останнє зниження. Ринки показують зниження. І будемо далі ми дивитись на те, як відкрита Нафтогаз буде діяти по відношенню до українських громадян. Та головне на порядку денному ЗНО цьогоріч його складатимуть 354 тисячі випускників. 30 квітня вони отримують електронні запрошення. Іспити основної сесії триватимуть з 21 травня і по 13 червня, додаткової – з 26 червня і до 12 липня. Обов'язковою, як і торік, буде українська мова. Ще треба буде обрати між математикою та історією України. Міністр закордонних справ наполягає на обов'язковій англійській. Та поки це нереально, упевнені в Міносвіти не вистачає ані вчителів, ані достатнього рівня викладання. Щодо державної підсумкової атестації, то Лілія Гриневич нагадала, вона є вирішальною у 9 класі, а от у 4 дітям боятися нічого. Я хочу застерегти учителів, щоб вони не зловживали цією грізною назвою ДПА, тому що ми маємо сигнали, що інколи створюється така атмосфера, що батьки навіть репетиторів наймають, тому що дітям треба буде писати в 4 класі ДПА. Це порушення ідеї моніторингу навчальних досягнень дітей такої вікової групи. А ще сьогодні постановили закупити додаткових 780 тисяч доз вакцин від кору. Для цього не потрібно навіть нові видатки з бюджету. Гроші зекономили завдяки закупівлі через ЮНІСЕФ. Уляна Супрун вважає, у червні можливість безкоштовно вакцинуватися отримують і дорослі, які підписали договір із сімейним лікарем. Безкоштовно у сімейного лікаря або педіатра, або терапевта, який підписав договір з Національною службою здоров'я, чи це в приватній клініці, чи це є в комунальній клініці. Тут налаштовані продовжити співпрацю з новообраною президентською командою, однак хочуть нарешті почути її програму. Ольга Чайко, Валерій Герасименко, «Факти», ICTV. З вимогами до уряду і Нафтогазу знизити ціну на газ із 1 травня звернулася команда майбутнього президента Зеленського. У його штабі наголошують, останні 4 місяці вартість блакитного палива на європейському ринку суттєво впала. У команді ЗЕ переконані, уряди Нафтогаз мають почати консультації з Міжнародним валютним фондом. Мовляв, наша країна має орієнтуватися на чинну вартість газу на біржі в Європі. В Україні знову дорожчає пальне подекуди на цілу гривню за літр. Причин цьому кілька. По-перше, відчутно зросла в ціні нафта у світі. По-друге, постачання бензину зненацька припинила Білорусь, штовхаючи ціни вгору ще більше. А з літа обмежити імпорт дизелю та скрапленому газу погрожує Росія. Саме з цих двох країн ми імпортуємо понад 2/3 своїх потреб у пальному. Як Україна компенсуватиме нестачу бензину, розкаже Олексій Савіцький. Лише за кілька днів літр пального здорожчав на 30-60 копійок, а подекуди – на цілу гривню. Літр 98-го бензину коштує вже понад 32 гривні. Серед головних причин такої тенденції фахівці знову називають подорожчання нафти в світі. З початку квітня вона додала в ціні понад 4 долари за барель. Причинами є санкції
Штатів проти Ірану та Венесуели. Це дуже потужні виробники нафти і, відповідно, ринок реагує. Однак на вітчизняні АЗС тиснуть не лише світові ціни на нафту. Фахівці відмічають яскраву спекулятивну динаміку цін. Одразу після заяви росіян про припинення експорту пального в Україну, а також проблем на білоруських нафтопереробних заводах – основних постачальників бензину на наш ринок. Якщо подивитися, скажем, вот динамику, она напоминает вот именно скачок цен. За последние два дня цена не просто выросла, а она именно взлетела. Росіяни поставили білорусам неякісну нафту. В результаті НПЗ довелося ремонтувати, виробництво знизити, а експорт бензинів, зокрема в Україну, взагалі припинити. В заручниках імпорту перебої з постачанням білоруського бензину штовхають вгору ціни на АЗС. Україні доведеться шукати альтернативні поставки пального. Разом Росія та Білорусь займають понад дві третини українського ринку пального. Тож такі форс-мажори підштовхують АЗС терміново шукати пальне в Європі і навіть завозити морем. Логістично це дорожче, аніж із Росії чи Білорусі. Відтак, до нинішнього зростання ціни може додатися ще одне. Уникнути цього дозволить лише відновлення постачань з Білорусі. Та коли це станеться, напевне, невідомо. Як ти кажеш, знаєте, біда не приходить одна. От зараз наслоїлося. Всі будуть чекати до останнього, що там буде відбуватися. І потім вже, якщо ці ресурси дійсно масово почнуть завозити з моря, це штовхне ціну десь на 1 гривню за літр. Чи спеціально Росія зіпсувала нафту білорусам, можна лише здогадуватися. Проте на перспективу в Кремлі можуть використати цю ситуацію для посилення своєї монополії на нашому ринку. На думку фахівців, росіяни можуть дочекатися, поки Україна запасеться дорогим заморським пальним, а потім заполонить АЗС своїм дешевшим. Це призведе до банкрутства низки українських трейдерів і посилення позицій росіян. В этой ситуации Россия преследует цель разрушения, скажем, украинского рынка и монополизации этого рынка, получения контроля над практически монопольными поставками нефтепродуктов. Проте фахівці наполягають, Україні в будь-якому разі варто шукати альтернативу російським, а тепер ще й білоруським нафтопродуктам. Інакше потрапимо в чергову енергетичну залежність. А поки вітчизняних водіїв випробовуватимуть нові хвилі подорожчання пального. Експерти не відкидають, що в травні ціна літру бензину та дизелю може зрости ще на гривню. Олексій Савіський та Ігор Шатайло. Факти. ICTV. Завтра у Верховній Раді день голосування. Найвірогідніше вже буде готовий до ухвалення закон про мову. Нині депутати завершували розгляд правок до нього. Паралельно в парламенті почали збирати підписи за відставку Андрія Парубія. Процедуру розпочав депутат із групи «Відродження» Валерій Писаренко. Спікер Парубій пообіцяв поставити на голосування це питання у разі збору необхідної кількості підписів, однак лише після того, як підпише закон про мову. Фракції Народного фронту і БПП підтримали Парубія і виступають категорично проти його відставки. Репортаж Василя Саф'янюка. У парламенті незвичне, як для середи, пожвавлення. І не стільки законотворче, як політичне. Народні депутати і в кулуарах, і під куполом активно обговорюють варіанти розпуску цієї Верховної Ради. І вже почали збір підписів за відставку спікера. З такою ініціативою ще напередодні виступили колишні регіонали, а нині депутати із групи «Відродження». Скільки реальних підписів вдалося зібрати, поки не говорять. Але журналістів запевняють в успіху своєї справи. Сьогодні ще цифру не знаю, тільки що приїхав з Харкова і зайшов в Верховну Раду. Але причина одна. Ми хочемо змінити повістку дня в Верховній Раді, задля того, щоб відійти від того порядку денного, який нам нав'язаний коаліцією, якої більше не існує. Сам Андрій Парубій заявив, що не заважатиме такій ініціативі. Каже, це вже не вперше. Спікер ще вчора доручив апарату видати необхідні для цієї процедури підписні листи. Андрій Парубій переконаний, на своїй посаді все робив і робить згідно із регламентом і лише для потреб України. Збирайте підписи, колеги, і я вам обіцяю наступне. Як тільки будуть зібрані необхідні підписи, я невідкладно поставлю це питання на голосування з одним нюансом. Після того, коли я як голова Верховної Ради України поставлю підпис під законом про українську мову.
А цей підпис буде незадовго. Про підтримку голови Верховної Ради заявили у більшості. Депутати блоку Петра Порошенка і Народного фронту вийшли до центральної трибуни і запевнили, Андрій Парубій на посаді спікера – це можливість не тільки отримувати проукраїнську більшість до парламентських виборів, але й гарантія незмінного курсу держави – національного та зовнішньополітичного. А от самі вибори парламенту повинні відбутися згідно із законом цієї осені. Будь-які спроби розпустити парламент у цей час є шкідливими і незаконними. Парламент ухвалює важливі закони, уряд працює в поті чола. Андрій Парубій залишається на посаді голови Верховної Ради. І до жовтня ми ухвалимо ще десятки і десятки необхідних для України законів. Перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань правової політики та правосуддя Леонід Ємець вважає, що найбільше виборці очікували скасування депутатської недоторканності, закону про імпічмент президенту і тимчасові спеціальні комісії. І парламент мав ці документи ухвалити. А зараз депутати мусять зосередитися над новим законом про вибори до Верховної Ради. Інакше реальних змін годі чекати. За підтримки суспільства і медіа, ми можемо змінити виборче законодавство вже зараз. У нас є час до середини літа. І наступні вибори вже сформувати парламент за відкритими списками, отримати якісний, професійний, чесний склад парламенту, ну, принаймні, набагато більш чесніший, якісніший, ніж той, який є зараз. Чи зможуть депутати змінити правила виборів до парламенту, поки невідомо. Показовим може стати завтрашнє голосування за мовний законопроект. І чи буде успішною спроба позбутися чинного спікера? Василь Сафянюк, Сергій Семенченко, «Факти», ICTV. Новий закон про президента можна голосувати лише після того, як парламент схвалить недоторканність і закон про вибори з відкритими списками та пропорційною системою. На переконання міського голови Львова Андрія Садового, такий закон, розроблений партією «Самопоміч», має бути, бо сьогодні президент виконує функції, до яких немає відношення. Новий законопроект передбачає, що президент вносить подання про призначення міністра оборони і міністра закордонних справ за пропозиціями коаліції депутатських фракцій. При цьому він не може вказувати у своєму поданні інші кандидатури, ніж ті, які запропонувала коаліція. Законопроект ще не зареєстрували, його вже розіслали депутатам Верховної Ради. Тоді відкривається вікно можливостей. І тоді може зайти в Верховну Раду сьогоднішню законопроект, який має бути продуктом консенсусу. Він має об'єднати країну. Це не має бути законопроект «Самопомочі», Садового, Зеленського, інших політичних сил. Це має бути продукт єдиної спільної праці. Путін вирішив роздавати російські паспорти мешканцям окупованих територій Донецької та Луганської областей. Підписав указ, який дозволить видавати документи за спрощеною процедурою. Тобто ті, хто наразі проживають на території ОРДЛО, зможуть швидше отримати громадянство Росії. Сам Путін нічого поганого в цьому не бачить, каже, це питання гуманітарного характеру. Просто хочуть, щоб жителі ОРДЛО могли нормально пересуватися. Москва діяла за схожою схемою в Абхазії та Криму. Швидко роздавали російські паспорти, потім ці території окуповували. Київ назвав цей крок Кремля зухвалим продовженням агресії і втручанням у внутрішні справи України. Президент Петро Порошенко закликав міжнародних партнерів не допустити найгіршого сценарію, жорстко засудити злочинні дії російської влади, а також посилити санкції проти Москви. Наші дипломати вже звернулися до Ради безпеки ООН з проханням обговорити чергову зухвалу провокацію Москви. Це чергове безпрецедентне втручання Росії в внутрішні справи незалежної держави, брутальне порушення суверенітету, територіальної цілісності і незалежності України. Повне попрання своїх зобов'язань в рамках Мінських домовленостей. Команда переможця виборів Володимира Зеленського теж прокоментувала видачу Кремлем російських паспортів громадянам України в ОРДЛО. На думку штабу наступного президента, таким чином Москва визнала свою відповідальність як держави-окупанта. А для світової спільноти це підтвердження ролі Росії як агресора. І такі дії Кремля не наближають до головної мети припинення вогню, зазначено у заяві Зеленського. Він також обіцяє всіляку підтримку переселенцям, а також комплекс заходів для припинення війни та деокупації Донбасу. На передовій загинув один військовий, ще одного поранено. Російські окупанти 9 разів обстріляли позиції наших армійців. Поблизу Гнутового та Верхньоторецького били з мінометів, вели вогонь біля Мар'їнки, Гранітного та Пісків. Неспокійно під Авдіївкою. Наші знищили 4 окупантів. З передової – Володимир Михайлов. Зранку ввівся обстріл з орієнтира 23-го по нашим позиціям з крупнокаліберного кулемету. Приблизно 50 вистрілів.
Від самого ранку на передових позиціях командувач об'єднаних сил Сергій Наєв. У зв'язку з активізацією бойовиків після виборів отримує оперативну інформацію. Радий вас бачити, дякую вам за службу, разом переможемо. Звітує командувачу командир підрозділу з позивним «Фартовий». У зв'язку з тим, що багато раз мені везло, можна так сказати. І бійці дали такий позивний. Пощастило фартовому зовсім нещодавно збити ворожу техніку навпроти. Я на моніторі побачив, де він знаходиться, які орієнтири, визначив. Дальність до нього 2700 була. І було прийнято рішення з протитанкового ракетного комплексу «Фагот» знищити його, щоб він більше не їздив сюди до нас в гості. За влучний постріл тепер отримує премію і вже знає, куди витратить. Безпілотник на роту, тому що за допомогою нього багато чого можна нанести шкоди противнику. Суми, напевно, не вистачить, але додавано. Хоча віднедавна за ситуацію на фронті, навіть за позиціями окупантів, командувач Сергій Наєв може спостерігати в режимі онлайн, не виходячи з кабінету. Система дозволяє наносити обстановку на карті. Ми маємо декілька шарів. Ці шари можуть дивитися від нижньої ланки управління, від ВОПу і до командувача. На планшеті, в комп'ютері чи в телефоні. Від командира роти до начальника генерального штабу у Києві. Лінія зіткнення в прямому ефірі наноситься на електронні карти. Тобто у будь-який момент загострення обстановки може бути прийнято адекватне рішення щодо знешкодження вогневого засобу, який веде вогонь по наших позиціях, або ж локалізація його елементів управління. Як доказ, фахівці показують, що розташована на позиціях загарбників за кілометр звідси. Це ворожа позиція, ми бачимо ВОП, це взводний опорний пункт, який називається «Лапоть», потім ми бачимо якийсь склад, СПГ-9, ще склад БТР-80. Зараз такими планшетами оснащені майже всі бригади на передовій. Про створення єдиної платформи заговорили ще 4 роки тому. Радилися з американськими фахівцями, розробляли систему захисту. І тепер система вже півроку допомагає армійцям бачити ворога як на долоні. Це розробка центру C4SR, це наша розробка, українська розробка. Ця розробка проводилася із залученням наших партнерів, офіцерів із армії Сполучених Штатів Америки. Ми консультуємося з нашими партнерами. На сьогоднішній день це насправді одна із самих потужних систем в світі. Володимир Михайлов, Роман Щербаков, Микола Назаров. Факти ICTV. Світові лідери продовжують вітати Володимира Зеленського з перемогою на президентських виборах. Напередодні йому зателефонувала Ангела Меркель. Канцлер Німеччини запросила Зеленського до Берліна і запевнила, що федеральний уряд і далі підтримуватиме реформи в Україні та її суверенітет. У своєму твіттері привітав Володимира Зеленського і генсек НАТО. Єнс Столтенберг теж обіцяє політичну і практичну підтримку Північно-Атлантичного альянсу нашій державі. Прем'єр Британії Тереза Мей заявила про необхідність об'єднати зусилля в протистоянні російській агресії. А очільник канадського уряду Джастін Трюдо обговорив із Зеленським поглиблення двосторонніх відносин, зокрема і на конференції, яка відбудеться в Торонто у липні і буде присвячена українським реформам. Якщо українські реформи рухатимуться з успіхом і темпом ремонту наших доріг, то жодні міжнародні конференції і форуми нам не допоможуть. Сьогодні в об'єктиві фактів дороги Харкова, які буквально минулого року відремонтували капітально, а нині вони вже рясно вкриті ямами і вибоїнами. Харківські дороги вже так дістали людей, що вони не розуміють, як місто з доходом в 16 мільярдів гривень щороку не здатне забезпечити якісних автошляхів. Дратується і наша кореспондентка-водійка Тетяна Доцяк. Це Салтівка, вулиця Солідарності. Тут новобудови, гуртожитки, поряд найбільший ринок України. На дорозі ями завширшки більше метра, глибиною на півколеса. 2 роки тому тут робили ремонт, та нині асфальт ще в гіршому стані. Тут ходовую люди залишають. Тут подивіться, як передвигаються. Люди всі їдуть вообще очень-очень медленно, потому как очень цепляешься и днищем, и разбиваешь ходовую часть. Петиція з вимогою негайно відремонтувати дорогу вже зібрала кілька тисяч підписів. Згодом її має розглянути мер. Та надій на ремонт мало. Прохань полагодити міську дорогу занадто багато. А це проспект Індустріальний. Тут 2 роки тому працювали дорожники, а сьогодні сюди навіть відмовляються їздити маршрутки. Ламаються. Місцеві ці кратери засипають сміттям, замощують цеглою. Де очень большие, можно сказать, в колено. Да, там позасыпали, что-то сделали, но они через месяц все.
Маяковського, Зернова, Жилярді, селище Хроли – це не дороги, а американські гірки. Та найбільше обурює людей, що ями з'являються навіть на свіжо відремонтованих дорогах, як тут, на Краснодарській. Ось одна вибоїна, ось друга, там далі третя на одному кілометрі дороги. Ми нарахували з десяток ям та вибоїн, а її відремонтували буквально рік тому, а асфальт вже пішов хвилями. Краснодарського міський голова Кернес обурений, навіть пообіцяв покарати за дороги. Чумаков, ти слышав? Я предлагаю после сессии проехать, и вы покажете, где выбоины. Да ты не пойдешь, ты поедешь туда. Ты понял меня или нет? И если, не дай бог, там есть хоть одна выбоина, а после тебя пойдут туда мои люди. Я тебе даю сроку 3 дня. 3. Майже миттєво на місці з'явилися дорожники, ями залатали та ці латки вже за кілька днів вкрилися тріщинами. Дорожники майже ніколи не несуть адміністративної чи навіть кримінальної відповідальності за неякісно зроблений ремонт, пояснює загальноукраїнську проблему Дмитро Принцев. За 7 років він написав понад 10 звернень до поліції. Ті фіксували ями, надіслали приписи до відповідальних установ і лише у 2 випадках ями справді залатали. Чем больше будет людей неравнодушных, тем больше вероятность, что он будет решаться. Пока я один или нас там 2, 3, 5, мы как городские сумасшедшие воспринимаемся люди, как просто, которым просто скучно. Механізм боротьби з недбалими чиновниками є, вчить харків'янин. Якщо ви побачили яму хоча б в 0,5 метра довжиною і понад 4 сантиметри глибиною, треба викликати поліцію і дорожню службу. Ті фіксують небезпечну ділянку і надсилають припис мерії. У дорожників є 5 днів, щоб залатати дірки. Якщо цього не станеться, можна подавати до суду. Це довго і дорого. За 7 років боротьби Дмитра поки нікого з чиновників не покарали. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, факти ICTV. Система автопілота, якою почала оснащувати свої машини компанія Тесла, на українських дорогах точно б зазбоїла перед нашими ямами і вибоїнами. Компанія Тесла показала, як працює новий автопілот в її авто. Відеоподорожі, де водій тримає руки на колінах і зовсім не торкається керма, оприлюднили на каналі компанії в YouTube. Машина сама обирає шлях за навігатором, зупиняється перед світлофорами, змінює смугу руху і обганяє інші машини. Поїздка демонструє використання нового модуля автопілота Full Self-Driving. Генеральний директор Тесли Ілон Маск назвав його найкращим комп'ютерним чіпом у світі. Найдоступнішу машину компанії Model 3 почали оснащувати таким пристроєм вже цього місяця. З 1 травня українці зможуть зберегти номер свого мобільного телефону після зміни оператора разом із кодом. Для цього потрібно подати заявку онлайн або в центрі обслуговування і отримати нову сім-карту, куди перенесуть ваш номер. Це зручно, бо не треба сповіщати усіх про зміну номера чи перевипускати банківські картки. Збережуться і акаунти в соцмережах. Нині оператори мобільного зв'язку тестують таке обладнання. Житомир долучився до боротьби з поліетиленовими пакетиками. За кошти підприємств закуплять 200 тисяч екоторбинок. Їх роздаватимуть безплатно в магазинах міста. Таким чином людей закликають відмовитись від одноразових пакетиків. 2 тижні тому від пластику, щоправда, лише на один день відмовились у супермаркетах Львова. Нещодавно повністю одноразовий посуд заборонили в Грузії. В Євросоюзі планується зробити до 2021-го. Ну, а тим, хто й досі кладе все придбане в супермаркеті в кульочки, треба показувати наступне відео з Африки. Ці страшні кадри з узбережжя портового міста Дурбана у Південній Африці. Тут все вкрите сміттям, переважно пластиковими пляшками. Непотріб принесла із собою повінь. Вона виникла після рясних дощів. Тепер відступила, залишивши килим з наслідків людського комфорту, небажання відмовитись від цього зарази збереження. Фільм «Запах жінки» ви точно встигнете подивитись до нашого наступного випуску, який вийде о 21:05 з Оксаною Гуцайт. На все добре!